Хотіли поговорити про кетогенну дієту. Так, давайте. Це все, що ми знаємо, це те, що це низьковуглеводна дієта, і те, що вона має лікуючий ефект. Тобто, який саме ефект? Ну, як вона саме лікуємо? Кетогенна дієта, механізм її діє такий, що в умовах, коли є дефіцит вуглеводів, печінка переходить на утворення енергії шляхом перероблення жирів. Жирів, які поступають і з дієтою, і тих жирів, які є в організмі людини. От. Внаслідок цього утворюються кетони. От в крові, тому так і називається кетогенна дієта. Кетони – це такі речовини, які є в мінімальних кількостях в крові людини, але при підвищеній кількості от вони викликають такий стан, як кетоз, от, який добре впливає на обмінні процеси, на функцію нервової системи і сприяє схудненню. Це вже як такий побічний ефект, як бонус. От, стан кетозу, багато пацієнтів і деякі лікарі плутають з кетоацидозом, який буває при захворюваннях підшлункової залози, у дітей ацинемічний синдром, там, сахарний діабет. От, це різні явища. От, при кетозі не завжди є ацидоз, і ми при кетогенній дієті не допускаємо до того, щоб утворився ацидоз за рахунок контролю. От, зараз ми от прийдемо до того, що кетогенна дієта – це дієта, яка призначається лікарем і використовується при певних показах. От, ми не рекомендуємо. Можна, не можна просто зайти в інтернет, знайти, що там потрібно вживати під час цієї кетогенної дієти, тому що я там захотіла схуднути, наприклад, до літа чи до осені, і ну, просто слідувати цим правилам. Тобто цього недостатньо. Потрібен контроль лікаря. Так, тобто це лікувальна, да, лікувальна дієта, призначається лікарем, вивчається стан пацієнта, можна його вводити в цей кетоз чи не можна. Да? От, як його організм готовий до цього чи не готовий. Якщо можна, то контроль там, ну, в принципі, він не складний, просто контролюється наявність кетонів у сечі і з цілею того, щоб визначити, чи досягли ми кетозу чи ні, і щоб контролювати його рівень, да? Щоб не перейшов кетоз в ацидоз. От. І ну, очікуються певні ефекти, в залежності від того, там, з якими проблемами до нас звертається пацієнт. Це можуть бути і хвороби нервової системи, про що ми казали, і ендокринні патології, і навіть деякі онкопроцеси, як терапія така супровіду після операції, після хіміотерапії призначається кетогенна дієта, і це зараз використовується в лікувальних установах. Це дуже серйозні і проведені клінічні дослідження. От, і визначено, що ряд пухлин чутливі до цих кетонів і не розвиваються, не прогресують захворювання, якщо пацієнти дотримуються кетогенної дієти там певний період після операції, після хіміотерапії. От, а взагалі вона була з самого початку для дітей, які хворіли епілепсією. Так, да. Тобто це вже така дієта з майже сторічною історією. Це було на початку 20-го століття, коли був обмежений ресурс вживати епілептичних засобів. От вчені намагалися якось допомогти цим дітям і от винайшли, що кетогенна дієта сприяє зменшенню частоти епілептичних нападів у дітей. І почали це використовувати. Потім задумалися про те, чи не можна її використовувати в інших групах пацієнтів. Ну, спочатку це були неврологічні хворі, от, там, хвороба Альцгеймера, там, різні дегенеративні захворювання головного мозку. А потім подивилися на цих пацієнтів, у них було багато супутніх патологій, та? Коли вже там якась є патологія така головного мозку, подивилися, що і там по цукровому діабету краще, і там по гіпертонічній хворобі, і схуд пацієнт, і це теж посприяло його, покращенню його стану. І почали ширше застосовувати цю дієту, не тільки в неврології, і от прийшли
дійшли до висновку, що при виваженому такому підході і використанні цієї дієти можна досягати хороших успіхів. І вже оцей момент, що людина худне за рахунок того, що розщеплюються її власні жири, які там в печінці знаходяться, підшкірні клітковини, от, можна добиватися лікування метаболічного синдрому, цукрового діабету, ну, от, ендокринних патологій, які зараз в всьому світі дуже поширені. Ми вже про це балакали, що це епідемія справжня зайвої ваги і цих метаболічних порушень. З цим можна працювати, теж використовуючи кетогенну дієту. Mm-hmm. От. Це безпечно, якщо це робиться виважено під наглядом лікаря. Угу. Тобто ми не рекомендуємо займатися самолікуванням. Ми не рекомендуємо, самосхудненням, за рахунок кетогенної дієти. Ми рекомендуємо все-таки через візит до лікаря визначитися, можна, не можна, як це зробити правильно. Є певний набір продуктів, от ми в цьому наборі от розказуємо, що пацієнт їсти, що не їсти, там різко обмежуються вуглеводи, їх майже немає. Тобто вона майже безвуглеводна, ця дієта, там 5% вуглеводів. От, якщо в стандартній дієті там вуглеводи це 40%, да, і більше, то от в цій дієті це 5%. Ну, але часто просто в погоні за схудненням там люди починають відмовлятися різко від вуглеводів. Тобто вони знають, що це там викликає ожиріння, наприклад, да, і починають різко зменшувати кількість вуглеводів. Тобто це може, ну, викликати оцей кетогенний ефект у них. Ну, якщо вони замістили цю кількість вуглеводів жирами. А, часто просто люди обмежують вуглеводи і нічого туди, ну, воду можуть додати. От, кетоза можна досягнути тільки замістивши вуглеводи жирами. От. Ну, і це не так просто багато стільки з'їсти жирів, щоб це було безпечно, щоб не зірвалася підшлункова залоза, там, жовчний міхур, ну, печінка, тобто великі. Тому це тільки під наглядом. Да, все-таки ми рекомендуємо самим таке не робити. Uh-huh. От. Тому що, ну, велика кількість жирів, треба правильно ввести цю кількість. Uh-huh. От, виважено. Все треба робити виважено. І тоді успіх гарантований. Практично гарантований. Практично гарантований. Дякую. Дякую вам.